рамках проекту «Волинь-туристично» громадське телебачення Волині завітало до населеного пункту Олика. Селище багате на культурну спадщину, про яку нам сьогодні розкаже Олександра Мадахщук, студентка, культуролог і житель селища. Ми зараз знаходимося на старому закинутому католицькому кладовищі, яке знаходиться в містечку Олика. За різними даними, воно було закладене в кінці 18-го, на початку 20-го століття. Я знаходжуся попереду старої каплиці, яка вона є унікальна в своєму роді. Свого часу вона була прикрашена дуже гарними ліпнинами, але і ще її збереглися фото з початку 20-го століття, які були дуже красивими, які повністю опустили її красу. Вона була прикрашена мармуром, але з того часу, як пішли князі з містечка, кладовище стало закинутим. Зараз ми знаходимося біля будинку, в якому раніше за часів Радянського Союзу знаходилось НКВД, тут знаходилась тюрма. Зараз, як бачимо, він в закинутому стані. Насправді я не знаю, чи він комусь належить, чи він комусь не належить, але в силу того, що будинок доволі великий і знаходиться в центрі міста, який ніхто до цих пір не перетворив ні в магазин, ні в житловий комплекс. Це наштовхує якісь певні думки, тим більше, враховуючи, яка організація тут колись знаходилась. Позаду мене знаходиться Свято-Троїцький костел, який був закладений Альбрехтом Станіславом Радзивіллом. Він був побудований в 1635-1640 роках. Його архітекторами були Бенедетто Моллі та Джованні Маліверна. Взагалі він вважався одним з найгарніших костелів на території Речі Посполитої. Костел був оздоблений дуже великою кількістю скульптур, на жаль, з яких зараз збереглося дуже небагато. Там залишилися скульптури святих і, знову ж таки, унікальне для костелів те, що зображення Бога Отця. Як бачимо, за моєю спиною княжі ставки. Кожного року тут гніздилася і до цих пір гніздиться велика кількість птахів. Також тут до цих пір є лебеді, яких можна погодувати з рук. Взагалі Олика належала Радзивіллам на протязі 400 років. Князі Радзивілли були одним з найвпливовіших родів взагалі всієї Речі Посполитої. Про це навіть свідчить те, що зараз теперішній президентський палац Варшаві належав свого часу князям Радзивіллам. Взагалі в замку вважалося, що були унікальні колекції. Були перші друки, були унікальні колекції книг, посуду, картин, але під час Другої світової війни, коли прийшли радянські війська, заарештували останнього війта, останнього власника резиденції Януша Радзивілла. І під час зими, зима в той рік була дуже холодною, вони палили грубки унікальними книгами, унікальними картинами, унікальними меблями. Зараз є деякі залишки з того, що князі Радзивілли встигли вивезти в Львівському музеї, в Київському музеї, навіть в Луцькому музеї також доволі багато. Радзивілли були дуже багатими. Все вони вивезти просто фізично не змогли, і тому говорять, що десь на території резиденції захований величезний скарб. На жаль, ми не можемо розказати, навіть дізнатися всього, проте сюди варто приїхати хоча б заради того, щоб відчути цей дух історії.